Молодшому сержанту Олександру Балицькому, який загинув 10 жовтня на Харківщині, було 35 років. Його сусідка Наталія каже, в Олександра залишилися рідний брат-близнюк та мати. Хороша людина з добрим серцем. Я йому дякую, що він воював, що мої діти зараз жили, дихали. Дякую мамі за такого сина. Одна виростила, батько їх кинув. І мамі зараз треба підтримку більше всього, тому що другий син так само зараз поїде туди. Із її слів, у 26 років, 2014-му, Олександр за власним бажанням пішов на Східний фронт захищати країну. Відтоді з невеликими перервами Олександр воював, доки не склав голову в останньому бою. Після АТО, який він прийшов вже зломлений, так як всі звідти приходять, більшість. І він вже рвався опять туди, як почалась масштабна війна. У нас є такий промежуток, ми трошки відпочили вдома, але все рівно ми вертаємося туди, тому що я вважаю, що це наш долг. Це долг кожного чоловіка. За словами Максима, Олександр, Денис та ще двоє товаришів, які мешкали в одному мікрорайоні і дружили з Малку, всі воювали в АТО, а далі й на війні. Ми разом всі пішли, але нас розкидали. І, виходить, ми були в піхоті проти танкісти. На нулю, а він нас прикривав. Коли почався в нас бій, він мені дзвонить по телефону і каже: «Все, братан, давай, бо нас гасять». Він каже: «Щас я включаюсь». І він почав мінометом, він був командиром мінометного розчету, і він мінометом подивив наступлення на нас. «Спокій, Господи, душу спочилого воїна, слово ці сину і святому духові». Щоб не він нас з Максимом, ми просто не стояли. Так що ми 7 місяців з ним провели двоє на позиції, а Саня на ззаді прикривав. Як друг, завжди можна було на нього покластися. Людина дуже достойна. Він ніколи нічого не боявся, завжди до останнього йшов, завжди за справедливість. Сусідка Олександра Балицького Марія каже, не так давно з ним зідзвонювалися. Я просто навіть досі не вірю, щоб таке могло статися з ним. Він ще дзвонив мені, каже, я приїду, і ми з тобою сядемо і поговоримо. Не встигли. Героя хмельничани проведжали навколішки. Перед труною Олександра несли весільне гільце та каравай. Олександр не був одружений. Поховали військовослужбовця на алеї слави Раківського цвинтаря. Світлана Поробок, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.